7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі внаслідок ворожого обстрілу поранено одного військовослужбовця об'єднаних сил. За минулу добу окупанти 4 рази порушили режим припинення вогню. Противник обстрілював позиції українських захисників з заборонених калібрів поблизу Троїцького. А неподалік Павлополя застосував гранатомети і великокаліберні кулемети. Двох поранених бійців намагаються повернути до повноцінного життя лікарі Дніпровської лікарні імені Мечникова. До шпиталю військових доправили із передової у край тяжкому стані. Один із них був поранений під Попасною, інший – у Зайцевому. Про нинішній стан вояків розкажуть мої колеги. Боєць позивним «Майбах» просить не показувати його обличчя. Він родом з Київщини. У лавах Збройних сил 5 років. До демобілізації залишалися лічені дні. Та 30 серпня під Попасною спалахнув жорстокий бій. Ворог гатив з кулеметів. Побоїще тривало близько 40 хвилин, коли в бік військового прилетіла ворожа граната. Нас підняли по тривозі. Ну і в ході бою, на жаль, все, що я пам'ятаю, це свист снаряду, і він мене влучив. Далі по пам'ятках смутних мене вже латали, визвали в лікарню там, на операцію. Це все. Тобто сказали, що попала граната в ДРПГ. Лікар Сергій Риженко показує знімок. Офіцерові ЗСУ вирвали частину суглоба, руки, поранена нога. На щастя, граната не розірвалася, що, можливо, і врятувало життя бійця. Виривають кості локтевого суставу. І ми, повреження, звісно, і зв'язок, і мишці. Це дуже довго лечиться. Це буває, що врачі-хірурги годами делают все возможное, чтобы восстановить движение. Зачастую идет замена сустава. Офіцер вже третю добу у реанімації. Його стан медики стабілізували та готують до операції з відновлення суглоба. Оперативного втручання чекає Дмитро. Його поранило у Зайцевому. Він повністю був обследований в лікарні Мечникова. І потім направлений в 16-ту лікарню, де хірурги, які займаються тільки кістю, в спеціальному відділенні, проводят оперативные вмешательства по восстановлению функций для того, чтобы он сгибать все пальцы, чтобы не потерял двигательные функции. Хлопці одужують, однак в обох попереду не одна операція і місяці реабілітації. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Українська сторона завершила демонтаж фортифікаційних споруд біля зруйнованого моста у Станиці Луганській. Про це йдеться у повідомленні Луганської обладміністрації на сторінці у Фейсбуці. Піротехніки також очистили від вибухонебезпечних предметів ґрунтову дорогу, якою мають підвозити техніку до мосту. Водночас представники української сторони зауважили, поки що немає підстав стверджувати, що окупанти теж демонтували всі свої споруди. Конституційний суд протягом 2 місяців має розглянути 7 законопроєктів авторства президента Зеленського. Про це повідомив його представник у КСУ Федір Веніславський. Після того, як Конституційний суд розгляне всі документи і надасть висновок щодо їхньої відповідності вимогам основного закону, Верховна Рада зможе їх схвалити. Нагадаю, напередодні парламент подав на розгляд КСУ 7 президентських законопроєктів, зокрема про право глави держави призначати і звільняти керівництво ДБР і НАБУ, про скорочення кількості парламентарів у наступному скликанні до 300, про позбавлення мандата за кнопкодавство і прогули та про закони від народу. Причиною масового отруєння людей на Одещині стало недотримання санітарних норм у Ятці, де продавали шаурму. Нагадаю, на лікарняних ліжках опинилися десятки людей. У них медики виявили сальмонельоз. Подробиці дізнавався Андрій Анастасов. Кіоск швидкого харчування в селищі Авангард під Одесою. В останні дні серпня тут активно торгували шаурмою. Згодом 40 людей госпіталізували, серед них і діти віком від 3 років. Симптоми всіх однакові – підвищення температури, інтоксикація, діарея. Сьогодні вже відомий остаточний діагноз – сальмонельоз, тобто кишкова інфекція. Бактеріальна інфекція, возбудитель попадає в організм чоловіка, я ще раз повторю, тільки через рот. Зараженной пищей, зараженной водой. Достаточно тяжело протекает, особенно она тяжело протекает у маленьких детей. В среднем 5-7 дней
длится лечение. Наразі в лікарні залишаються 23 людини, четверо діти. Стан середньої тяжкості. З журналістами спілкуватися відмовляються. Що ж до кіоску з шаурмою, то перевірка виявила там численні порушення норм санітарного законодавства. Поліція відкрила кримінальне провадження. Винуватцям загрожує штраф чи 3 роки обмеження волі. В торгівельному павільйоні дійсно не було забезпечено водопостачання, звичайно, не було водовідведення, не було виробничих приміщень для того, щоб готувати продовольчу сировину для шаурми, не були створені умови для дотримання правил особистої гігієни. Зараз кіоск зачинений, де власники – невідомо. Місцеві мешканці розповідають, ця торговельна ядка була дуже популярною у жителів селища. Особливих нарікань на роботу продавців не було. Ну, кожен день там стабільно народ, хто з роботи йде, хто просто лінь готовить. Ну, сам кушав, ну, не сказав би, що там щось прям не так, що там м'ясо упало, підняли, далі готовлять. Саме стандартна шаурмушка. О тому, що можуть отравитися люди, навіть не підозрювали. А от обласна держадміністрація після цього інциденту вирішила провести перевірку всіх подібних об'єктів на Одещині. І в разі виявлення порушень місцеві чиновники мають закрити ці торговельні точки. Утім, чи доведуть справу до кінця – невідомо, адже це не перший випадок отруєння шаурмою, придбаною на ядках. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеська область. ДТП із пасажирським автобусом на Прикарпатті. Одна людина загинула, 2 травмовані. Як повідомляють у поліції, в селі Бондарів рейсовий автобус з сполученням Івано-Франківськ-Калуш зіткнувся з ваговозом. Водій фури з місця аварії втік. Та вже за кілька годин поліцейські затримали його на одній з вулиць Івано-Франківська. Там він потрапив у ще одне ДТП. Цього разу вантажівку підрізала іномарка, минулося без жертв. Відомо, що водіїв втікачу 60, він із Тернополя. Експертиза підтвердила, що чоловік був тверезим. У бельгійському місті Антверпен прогримів вибух. Зруйнувалися 3 будинки, а у будівлях поруч потрощило шибки. З-під завалів рятувальники дістали 2 постраждалих. Вони у важкому стані, що спричинило обвалище, з'ясовують. За словами очевидців, в одному з будинків саме тривали ремонтні роботи. Але чи пов'язано це якось з вибухом, невідомо. Ураган Доріан ослаб до 2-ї категорії та залишає Багамські острови. Після кількаденних злив там вирують потужні повені. Жертвами негоди стали щонайменше 7 людей. 13 тисяч осель зруйновані або дуже пошкоджені. Наступною удар стихії готується прийняти Флорида. Там буревії очікують сьогодні ввечері. Мільйони мешканців прибережних районів залишили свої домівки у штатах Джорджія, Північна і Південна Кароліна. Туди Доріан дістанеться у четвер. Борис Джонсон втратив більшість у парламенті. Лави консервативної партії залишив депутат Філіп Лі, пояснивши це незгодою із позицією партійців щодо Брекзиту. Досі консервативна партія на чолі з Джонсоном та демократична партія Юніоністська Північної Ірландії складали більшість у палаті громад. Нині у них 319 замість необхідних для більшості 320 голосів. Танки і бойові машини проїхалися вулицями Брюсселя. Бельгія відзначила 75-ту річницю звільнення під час Другої світової війни. Так цей день Україні називають офіційно. Йдеться про звільнення від німецької окупації 44-го. З нагоди свята у столиці влаштували невеликий парад раритетної техніки. Оглянути її можна буде протягом наступних 3 років на експозиції у середмісті. Журі Букерівської премії оприлюднило короткий список номінантів. До нього увійшли 6 авторів. Зокрема, Маргарет Етвуд із романом «The Testaments». Це продовження антиутопії «Розповідь служниці», за якою зняли популярний серіал. А також роман «Кіхот» Салмана Руші, лауреата Букерівської премії 81-го року. А ця нагорода – одна з найпрестижніших у галузі літератури. Щороку нею відзначають авторів найкращих творів англійською мовою. Маленького птаха-носорога показали в зоопарку Вроцлава. Пташеняті 3 місяці, його статі ще не з'ясували. Нині пернатий маля вивчає свій вольєр і звикає до різноманітних харчів. Його батьківщина – один із філіппінських островів. У європейських звіринцях представників цього рідкісного виду лише 8, і 6 із них живуть у Вроцлавському зоопарку. І лише тут побачили світ нові пташенята.
Поки що це все. Наступний випуск вийде в ефір о 8-й годині. Тоді і побачимося. До зустрічі.